Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. Другий рік поспіль триває співпраця обласного центру громадського здоров'я, навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Дніпропетровській області, закладів професійної технічної освіти Дніпропетровщини. В навчальних закладах реалізовуються проекти «Лікарі молоді» та «Краса не всупереч здоров'ю». В чому полягає суть співпраці, як здійснюється інтеграція медичної сфери та професійної технічної освіти, про це зараз говоримо на Українському радіо Дніпро. Гості нашої студії – методистка навчального методичного центру професійно-технічної освіти у Дніпропетровській області Ірина Ємець. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго дня. Практичний психолог Дніпровського центру професійної освіти Світлана Орлова. Вітаю вас, пані Світлано. Доброго дня. Та здобувач освіти Дніпровського центру професійної освіти Богдан Желтоноський. Вітаю вас, Богдане. Доброго дня. Тож, пані Ірино, розкажіть, в чому полягає суть співпраці комунального підприємства «Обласний центр громадського здоров'я» Дніпропетровської міської ради та навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Дніпропетровській області? Дійсно, вже два роки триває співпраця наших двох установ. І сьогодні наша мета – працювати для закладів професійно-технічної освіти. Їх в області функціонує 53, і в закладах навчається понад 20 тисяч молодих людей, які набувають різні професії. Головна мета – це проведення просвітницьких та профілактичних заходів з молоддю, які стосуються збереження їх здоров'я в цілому і конкретно в професії. Як виникла ідея про співпрацю? Справа в тому, що суспільство вже майже два роки перебуває в умовах пандемії і, відповідно, в умовах певних обмежень. Дистанційне та змішане навчання, обмеження спілкування, величезний об'єм інформації в соцмережах, яка не завжди є об'єктивною, фейковою, і велика захворюваність на ковід, яка сьогодні є, а звідси завантаженість лікарів, які просто не встигають приділити увагу кожному пацієнту з метою роз'яснювальної роботи. Тому і виникла ідея проводити просвітницьку роботу, щоб молодь почувалася впевненою, розуміла, як діяти в певних конкретних випадках, коли необхідна медична консультація. А взагалі співпраця направлена на попередження захворювань, як професійних захворювань, так і загальних. Які маєте результати сумісної роботи вже? Протягом двох років ми систематично проводимо онлайн-вебінари, на яких лікарі-фахівці доводять інформацію, підтверджуючи її конкретними прикладами з медичної практики, відповідають на запитання, які турбують молодь, проводять майстер-класи та навчання. Ми встигли двічі зустрітись офлайн, що дуже приємно, але дуже мало, на жаль. І на цих зустрічах здобувачі освіти глибоко дізнались про донорство, репродуктивне здоров'я. Незабутньою була зустріч з лікарем-наркологом. Такі зустрічі дуже важливі і не тільки для молоді важливі, а й для педагогів. Тобто побачити якісь негативні риси поведінки молодих людей, певні симптоми, виявити якісь причини девіації у молоді. Все це дуже важливо для педагогічних працівників. І тут ми вже можемо говорити про попередження навіть правопорушень. Тому постійні, систематичні зустрічі, а вони в нас проходять двічі на місяць, де надають конкретну консультацію конкретні лікарі-фахівці, дуже важливе. А скажіть, це іде як позаурочний час, чи як факультатив, чи... Це йде в позаурочний час. Він не йде як факультатив, це просто ось по бажанню займаються здобувачі освіти і підключаються, під'єднуються педагоги. Пані Ірина, трішки детальніше розкажіть про проєкти «Лікарі молоді» та «Краса не всупереч здоров'я». Лікарі молоді – це конкретно надання цільової консультації за запитами здобувачів освіти та
педагогів. Тобто ті питання, які виникають у молоді, лікарі-спеціалісти відповідають. «Краса не всупереч здоров'ю» – цей проєкт працює тільки півроку, з початку 2021-2022 навчального року. Ідея народилася досить несподівано. Дуже цікаві спікери на наших вебінарах, але наша молодь набуває професію. І є певні негативні моменти, що відбуваються зі станом здоров'я. Наприклад, у зварників є певні професійні захворювання. Ну, навіть в кожній професії є певні професійні захворювання і якісь негативні такі моменти. І щоб упередити їх, було запроваджено даний проєкт. Тобто, під кожну професію лікарі нам повідомляють і інформують про те, які можуть бути професійні захворювання і як їх уникнути. Це дуже важливо. Тобто, це краса не всупереч здоров'ю, це саме в професії. Просвітницькі профілактичні заходи направлені на покращення стану здоров'я. А які ще заходи, крім проєктів «Лікарі молоді» та «Краса не всупереч здоров'ю» проводяться? Крім цих двох проєктів, навчально-методичний центр приймав участь у круглому столі, який був направлений на дуже таку важливу тематику стосовно ковіду, як ми можемо доносити інформацію до наших здобувачів освіти, що потрібно робити і так далі, як вирішувати проблемні питання саме за цією тематикою. Крім того, здобувачі освіти наших закладів Дніпропетровщини приймали участь у творчому конкурсі, який був направлений на профілактику тютюнопаління, вживання наркотичних речовин, алкогольних та психотропних речовин. Тобто це був конкурс творів, есе, як би ми скажемо зараз, де здобувачі освіти писали, що треба робити, щоб не підпасти під оці негативні звички, шкідливі звички, ну, якою повинно бути здоров'я людини. В цьому конкурсі прийняли участь 22 заклади профтехосвіти і 11 здобувачів освіти посіли призові місця і отримали подяки. Приймали участь у фотоконкурсі, який проходив, ну, майже тільки-но завершився, десь приблизно 2 тижні тому підведені були підсумки. Саме тоді, коли була червона зона, і наші здобувачі освіти знаходились на дистанційному навчанні. Тобто, як вони дбають про своє здоров'я, перебуваючи вдома і перебуваючи на дистанційному навчанні. Тобто ось такі цікавинки постійно виникають, якісь ідеї для того, щоб залучати молодь до здорового способу життя. Пані Світлано, питання до вас. В чому полягає практичне значення цих проєктів? У Дніпровському центрі професійної освіти ми приділяємо велику увагу не тільки професійному зростанню наших вихованців, але й всебічному розвитку їх особистості, працюємо над розкриттям творчого потенціалу, а також велику увагу ми приділяємо превентивному вихованню здобувачів освіти. Тому проєкт «Лікарі молоді» та «Краса не всупереч здоров'ю» став нашим помічником у реалізації наших поставлених цілей. Здається, начебто, що у сучасному світі досить багато інформації, але розібратися, яка достовірна та корисна, а яка є інформаційним сміттям, для молоді непросто. І тому завдяки таким проєктам юнаки та дівчата Дніпровського центру професійної освіти мають змогу отримати достовірну інформацію від спеціалістів. І учні залюбки беруть участь в онлайн-зустрічах з наркологом, косметологом, офтальмологом, отоларинологом, які саме у цьому проєкті, і отримують відповіді на питання, яких їх турбують. Адже в нас час навіть звернутися за консультацією до вузькопрофільного фахівця – це послуга не дешева. І не всі вихованці наші можуть собі дозволити. А ось такі проєкти дозволяють поставити запитання та отримати відповіді на них. І проєкти сприяють також формуванню відповідальної поведінки щодо власного здоров'я та життя у наших здобувачів освіти.
А як ваш заклад використовує отриману інформацію на консультативних зустрічах? Ну, звичайно, я як практичний психолог використовую у своїй діяльності під час підготовки до тренінгів чи психологічної просвіти. Також я знаю, що отриману інформацію з цих проєктів використовують викладач біології на своїх уроках. Класні керівники проводять виховні години, де учні обмінюються враженнями від отриманої інформації, обмінюються досвідом з питань, яких пропонують до обговорення лікарі. Ну і, звичайно, мають змогу поспілкуватися. Вихователі гуртожитку також нашого Дніпровського центру професійної освіти популяризують отриману інформацію для мешканців гуртожитку. Адже здоров'я – це не все, але все – ніщо без здоров'я. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Другий рік поспіль триває співпраця обласного центру громадського здоров'я, навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Дніпропетровській області, закладів професійної технічної освіти Дніпропетровщини. В навчальних закладах реалізовуються проекти «Лікарі молоді» та «Краса не всупереч здоров'ю». В чому полягає суть співпраці, як здійснюється інтеграція медичної сфери та професійної технічної освіти, про це зараз говоримо на Українському радіо Дніпро. Гості нашої студії – методистка навчального методичного центру професійно-технічної освіти у Дніпропетровській області Ірина Ємець, практичний психолог Дніпровського центру професійної освіти Світлана Орлова та здобувач освіти Дніпровського центру професійної освіти Богдан Желтонорський. Богдане, питання до тебе. Які теми найбільше сподобалися та стали найбільш корисними? Ну, мені дуже сподобалася тема про вакцинацію від COVID-19. Я дізнався на цих тренінгах дуже багато інформації від кваліфікованих спеціалістів, які є компетентними з цих питань. На консультативній зустрічі ми розвінчували міфи, різноманітні фейки про вакцинацію. Після спілкування з спеціалістами я став більш впевненим у необхідності вакцинуватися. Отримана інформація допомогла мені також визначитися та прийняти рішення щодо власної вакцинації. Ти вакцинований? Yes, of course, я кажу, так, я вакцинований. А скажи, будь ласка, які теми більше цікавлять зараз молодь? З якими темами ви звертаєтесь до лікарів? Ну, як на мене, то саме найпоширеніша тема – це косметологія, дерматологія. Тобто я дуже хочу, наприклад, слідкувати за своєю шкірою. У нас також був вебінар від косметолога за доглядом шкіри у зимову пору року. Тобто ми спілкувалися на цю тему. Вона нам розказувала, як правильно там доглядати за шкірою. Тобто, ну, дуже цікаво. Це, певно, косметологи, дерматологи таке. Можемо там і до сімейників, як то кажуть, коли особливо зима. Ось. А чи були у вас практичні заняття? Ну, наприклад, так. Про надання першої медичної допомоги. Так, ну, у нас є навіть спеціальний урок, тобто захист вітчизни, у дівчат це, ну, якраз медицина. Ось там ми проходимо і як допомогти, надати першу допомогу, як поводити себе, якщо там стався напад якийсь, тобто, ну, розрізняти напади ці всі, ну, вивчаємо, тобто ось так от. Пані Ірино, які зустрічі та теми плануються у наступному 2022 році? Дуже цікаве питання. Сьогодні, ось прямо конкретно зараз, ми не можемо сказати, з якими лікарями ми будемо зустрічатись. По-перше, це завантаженість лікарів. Не завжди вони мають змогу в зручний час для нас, в зручний час для себе проводити консультацію. Але ми намагаємось працювати за запитом. Тобто, от як зараз Богдан сказав, ті запити, які надходять від молоді і педагогічних працівників, ми плануємо це втілювати. Тобто, проєкт «Лікарі молоді», проєкт «Краса не всупереч здоров'я» буде обов'язково працювати. Богдан сказав про майстер-клас, який проходить в їх навчальному закладі. Про майстер-клас, в нас навіть був онлайн-майстер-клас по наданню першої медичної допомоги. Але ви самі розумієте, що просто дивитися, да, по ту сторону екрана, як це робить інший фахівець, ну, це дуже добре, але хотілося певні навички набути самим, самостійно. Тому майстер-класи, які тільки можливі, як тільки ми зможемо працювати офлайн, ми будемо обов'язково проводити. Це дуже добре і це дуже корисно. А чи є у вас, може, на меті така задумка про якийсь новий проєкт?
наступного року. Ви знаєте, ну, ще так глобального такого немає, але є так далеко-далеко десь в думках створити якусь таку певну платформу, рубрику, яка буде називатись «Запитай у лікаря». Розумієте, не завжди молодь може задати питання, наприклад, прописати їх в чаті, або задати питання конкретно, коли більше 100 осіб присутні на вебінарі. Є певні такі питання, які хочеться задати один на один, да, спеціалісту, то, можливо, буде платформа, де здобувачі освіти зможуть особисто лікарю задати конкретне питання. Пані Світлана, які саме тренінги ви проводите у вашому навчальному закладі? У нашому закладі соціально-психологічна служба проводить цикл тренінгів, які такі різнобічні, і вони направлені на... як на розвиток самооцінки, також і на формування свідомої позиції щодо збереження свого здоров'я. Які саме тренінги? За програмою «Рівний рівному», «Молодь проти СНІДу», «Я майбутня мама». Тобто знання, інформація, яка отримана саме від кваліфікованих спеціалістів у проєкті «Лікарі молоді», «Краса не всупереч здоров'ю», допомагають нашій соціально-психологічній службі керуватися саме у підготовці матеріалу, такою достовірною інформацією. І також ми проводимо ці тренінги для мешканців гуртожитку. От, наприклад, щовівторка у нас відбувається о 6-й годині ось такі цікаві заходи з елементами тренінгу, де учні мають змогу поспілкуватися, якось продемонструвати свої кращі якості, ну і, звичайно, дізнатися ту інформацію, яка їм буде корисною. І ми дуже віримо, що зерна, які ми сіємо у нашому центрі, у Дніпровському центрі професійної освіти, все ж таки дадуть свої плоди, і ми будемо спостерігати і радіти успіхам наших вихованців. Богдана, питання до тебе. Яку ти професію здобуваєш? Я навчаюся за професією перукар, перукар-манікюрник. Дуже подобається ця професія, нічого не можу сказати. Ось, наприклад, ми вивчаємо різні захворювання також на, ну, на наших профпредметах, вивчаємо різні дерматологічні захворювання, захворювання, які передаються через статевий або кров'яний контакт. Тобто те, з чим ми працюємо, як то кажеться. Ми дуже щільно працюємо з людьми. Все для того, щоб ми були у безпеці, щоб нам було комфортніше працювати, щоб ми розуміли, з чим ми можемо зіштовхнутися, та щоб ми розуміли взагалі, що ми можемо, наприклад, навіть порадити нашим клієнтам, якщо ми побачимо якусь проблему на їх, так скажемо, шкірі чи десь ще. Богдан, а чому саме цю професію ти обрав? Ну, ця професія мені по душі, я хотів цим займатися років так з 12-ти. Ось, тобто дуже давно. Потім я знайшов наше училище, там я вже зрозумів, що я туди хочу поступити, навчатися у цій професії, підвищувати свою кваліфікацію, семінари якісь дивитись. Тобто мені це дуже цікаво, це по моїй душі, так скажемо. Ось. Практичні навички вже були? Так, були. Я навіть веду сторінку в Інстаграмі, тобто там є мої роботи, є люди, які до мене там хочуть, модели запрошую постійно. Щоб не забувати, напрацьовувати навички, які я напрацьовував, ну, за всі ці дні практики і роки практики. Ось, тобто, ну, дуже цікаво. І ці медичні проекти тобі допомагають? Так, дуже допомагають. Тобто я впізнаю різні хвороби, з якими я можу зіткнутися особисто. Я впізнаю, наскільки важливо, наприклад, ті ж самі медичні огляди різні проходити. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час і завітали до нас. Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, як здійснюється інтеграція медичної сфери та професійної технічної освіти. Гостями нашої студії були методистка навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Дніпропетровській області Ірина Ємець, практичний психолог Дніпровського центру професійної освіти Світлана Орлова та здобувач освіти Дніпровського центру професійної освіти Богдан Жалтонурський. Це була програма «Тема дня». В студії працювали ведуча Раїса Басова, режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».